Але зараз не про це. Зараз я буду запускати дуже веселу тему. Всеволод Мірчук – співак. Я слухаю його треки, слухаю його, у мене тут колонка є, він мені подарував свій трек «Сніг». Перший сніг. Є таке. Я слухаю його навіть тоді, коли снігу нема. Дякую. Є. І зараз ми поговоримо про трішки співацьку кар'єру. Як ви прийшли, щоб стати співаком? От що таке у вас там вибухнуло, чи можливо якийсь був перший такий крик серця, чи не знаю, можливо хтось вам порекомендував стати співаком? Як це було? Ну, співак, я не сказав би, що правильне слово, яке характеризує мою музичну діяльність. Швидше, поет-музикант, бард, десь так. Це, знову ж таки, я це не заробляю на життя, воно мені не приносить поки що жодних фінансових там дивідендів, але це те моє хобі, яке дозволяє мені десь відкрити себе по-новому, відкрити себе навіть з іншої сторони. Я писав завжди, писав багато, воно накопичувалось, я десь постійно виступав, а не так давно, минулого року, я записав альбом авторських пісень, називається «В голос про любов», і після того, що записав декілька треків, які не ввійшли в альбом, зараз моя музична діяльність потрошку починає виходити на якийсь рівень. Я граю наживо в різних закладах, зокрема у Львові. І не у Львові грав. Деякі мої треки звучать на радіо, а саме трек «Божеволілий» і трек «Перший сніг» звучали на радіо по Львівській області, і не тільки, Франківськ. А якщо по-львівськи говорити, там такі міста, як Золочів, Дрогобич, Стрий, Львів. Я потрошки йду в тому напрямку, тому що це частина мене, від якої я не зможу, без якої я ніяк не зможу, це точно. Я думаю, Ростислав, залишити посилання на мій SoundCloud чи на мій YouTube-канал, де можна послухати всі мої пісні. Без питань. Знаєте, як я зроблю? В кінці, після нашої трансляції, зроблю сторіс і туди запощу ваше посилання на YouTube і запощу вашу ссилочку Instagram і ваш результат до та після. Тобто це буде такий комплект фул для всіх. Супер. Для всіх, хто супер хоче дізнатися і замотивуватися. До речі, Всеволоде, Зоряна питає вас, чому ви не йдете на «Голос країни» або «Х-фактор»? О, дуже гарне запитання. Тому що на «Голос країни», на «Х-фактор» треба йти, коли ти будеш вписуватися в формат, в телевізійний формат. От, скажімо, тобі 18 років, чи там ти маєш гарний голос, і ти як цей, скажімо так, ну, в тебе ти ще не повністю сформований, скажімо, як особистість, і з тебе ще можна ліпити то, що хоче бачити продюсер. І тобі будуть казати, вдягни то, зроби так, і співай про то, на такій-то, такій-то мові, і так. І продовжую. Я, наприклад, не є формат таких шоу. По-перше, я не є потужний вокаліст, і себе ніколи таким не вважав, але є інші шляхи, як зробити так, щоб твоя пісня була популярна, і взагалі набрати популярність. Продукувати гарну музику, то, що потрібно людям, але в першу чергу треба робити те, що подобається тобі. Якщо воно не формат, то значить так повинно бути. Я роблю те, що подобається мені, я пишу те, що відчуваю я. Можна завтра взяти гроші, зняти дорогий кліп, подивитися в Google AdWords, що сьогодні в тренді, використати ті там слова чи хайпову тему, зараз коронавірус, зняти щось про коронавірус, зробити якийсь дорогий саунд, заплатити на правильні, заплатити правильним людям, щоб твій трек попав в ротацію. Ну і є різні фішечки, щоб що там пісня стала популярна, чи ти зразу отримав
певну кількість переглядів на Ютубі і отримав якусь свою медійність. Але воно якесь, воно мені чуже. Я ліпше буду писати про те, що я відчуваю я, або про людей, яких я бачу навколо, або той, хто мене надихає. Бо воно якось, ти не втрачаєш якусь автентичність, ти не втрачаєш свою справжність. Ти ж не повинен себе надурювати. Ну, я не знаю, чи відповім на ваше запитання, Зоряна. X-Factor і голос – це не для мене. Я вас зрозумів. Дивіться, тоді я хочу підбити підсумок. Тобто, для тих людей, які хочуть стати співаком, і вони відчувають себе собою, вони не хочуть змінюватись, вони не хочуть бути глиною в руках продюсера. Mm-hmm. Вони кажуть і випускають свої треки, які йдуть від душі, вони роблять це за своє фінансування і пробиваються самостійно. Тобто, як ви. Так. Ну, і ще, я скажу також, що повинна бути ціль. Я, наприклад, поки що я перед собою не ставлю цілі там, стати популярним. Так? От в мене такої цілі немає. Якщо така ціль буде конкретно, то я no matter what, що би не сталося, так? От я зараз маю мати там, припустим, кліп на Ютубі, який буде мати 1 мільйон і плюс і більше переглядів, так? І такої, ну, не стоїть поки що у мене такої цілі. От я паралельно з тим, що я займаюся музикою, я багато ще чим займаюся, і в мене немає 100% фокусу на музику. Щодо моєї музичної такої сторони, це для мене зараз ціль просто якомога більше грати, якомога більше кайфувати, і якщо приходить муза, використовувати її в правильних цілях. Зразу викладати це все на аркуші паперу як текст, і на клавіші фортепіано чи на струни гітари записати і поділитися з тим, хто цінує. Тому що це оцей обмін енергетикою, який ти отримуєш на живих виступах в залі перед, нехай там буде 20 чи 50 чоловік, це невелика сцена. Це дуже круто. Це важко писати словами, коли ти бачиш, твої тексти зачепили когось, вони резонують. І коли тебе, коли тобі щиро, направду, щиро дякують за якийсь там відрізок в пісні, або тому що він достукався до того серця чи душі когось, це дуже класно. Ось так глибоко співаки оцінюють наш такий слухацький фідбек. Я бачу, що насправді інколи ми там дивимось, там треки слухаємо. Ну, на концерти рідко ходив я особисто, не знаю, не любив ходити на концерти людей, тому що там було дуже багато людей, та? Але от коли справді слухаю деколи трек, аж відчуваю серцем, що якась енергія з мене виходить, і така вдячність, бо цей трек реально запалює. Знаєте, от коли забагато енергії, так само як температура, та? Термогенез, коли у нас виходить тепло, ми потіємо. Ось, коли дуже жарко. Коли ми потіємо, захищаємо себе. Так само, я думаю, що якась енергія справді виходить і додається вам. І це так круто. Я ніколи про це навіть не думав глибоко. Дякую вам, Севолде. Для тих, хто хоче стати співаком, так ви ще й будете отримувати задоволення, коли ваші пісні будуть на сцені до тисячі людей лунати, і вони будуть резонувати з вами, так? Резонувати, ви казали, так? Так. Це ж неймовірно, це ж кайфово. Добре, а скажіть, будь ласка, ще, от, щоб співаку, от людина пише пісні свої, та вона соромиться їх публікувати. Чи було у вас таке? От є люди ж такі, які соромляться? Їх є дуже багато. Стільки класних є талановитих музикантів, про яких ніхто не знає, тому що вони раз соромляться того, що вони можуть комусь не сподобатися. Люди дуже сильно бояться критики. Я так само критики боюся. Взагалі всі творчі люди насправді, навіть якщо вони кажуть, що вони критики не бояться, або їм все одно на критику, вони не є на 100% щирі, тому що творчі люди самі по собі, вони ну, ранимі неправильне слово, ну, але щось близько до того. Тому що от ти, припустимо, щось написав, ти щось створив, так? Для тебе це може бути як якась, це як твоя дитина свого роду, так? І тут хтось, якийсь хейтер,
там ставить дизлайк, або пише, ти там то вкрав того, то в того, або таке, такий відрізок пісні сильно мені нагадує то-то-то, або взагалі там тобі кажуть, людина, яку ти не знаєш, пише там, та це просто відстій. Ось. Когось це може зламати, комусь по барабану, от, ну, але загалом, типу, це річ неприємна, так? Ось. І люди, там дуже-дуже багато талановитих музикантів, я знаю, які через страх того, що вони комусь не сподобаються, вони не викладають свою творчість нікуди в інтернет, десь грають для себе і все. А ще інший такий момент, є таке питання, як трендовість. Вертаємося до того, X-Factor, голос і стати популярним, так? Зайдіть на SoundCloud, скільки там є музики, ти можеш знайти і послухати там безкоштовно. Дуже багато класної української музики є на SoundCloud, і ви про таких музикантів ніколи не чули, і, на жаль, швидше за все не почуєте. Тому що вони грають музику ту, яка, скажімо так, яка вимагає трошки думалки. Це не просто готовий пережований продукт, який наложиться і подається загальній масі людей, яка швидко його сприйме, не подумає, там є там чотири ноти, ла-ла-ла-ла-ла, і воно тобі буде цілий день в голові крутитися, там чумачечая весна. Там, я не знаю, ну я до слова сказав, розумієте? І там нема нічого такого, що це все думки в голос, навіть. Не знаю, сказати. Одним словом, є масовий продукт невисокої якості, або навіть масовий продукт дуже високої якості, за який ти, але який не заставляє тебе думати. Це то, що, на жаль, це те, що зараз треба слухачу. І всі це розуміють. А якщо ти граєш щось таке, там, де є тексти цікаві, або трошечки складніші, ніж «Чумачечая весна», нічого проти тої пісні не маю. Про тебе ніхто може ніколи потім не почути. Продовжую. Вони так роблять це на хайпах таких, так? Тобто вони ловлять ці хвилі, вони знають, які люди пісні хочуть, прості, щоб не напрягали, так? Ну і щоб ти почув і забув. Все. І давай наступне. Ага, щоб була наступна. Ну, знаєте, це, я думаю, що це вже з віком, коли люди стають старші, вони починають якось більш-менш вслуховуватись. Я зараз народні українські пісні слухаю, і те, що я говорив про них в дитинстві, це реально круто, це бомба. Я розумію, бомба. Що ці люди, вони або прості музиканти, або підпрацьовували на весіллях, та? Але такі гарні в них треки, такі душевні. І деколи вслуховуєшся, та, і цей голос аж пробирає. А в дитинстві я ж нехтував цим. Я признаюсь, бо такі я от не знаю. Можливо, це в більшості дітей вони хочуть чогось такого, типу, репчику російського чи ще щось. Ні, це я просто скажу, що щоб зрозуміти деяку музику, треба насправді подорослішати. Для когось це приходить з новою цифрою в паспорті, так, ти фактично подорослішав. Для когось треба пережити певну кількість ситуацій. Кажуть, що люди не дорослі по віку, а люди дорослі по кількості ситуацій різноманітних, які вони пережили в своєму житті. Ти в 18 років можеш бути розумніший і старший, більш такий мачурніший, ніж людина там 40 років, в якої було одноманітне життя, і вона не сильно його видозмінювала, вона просто плила за течією, в неї був крок вправо, крок вліво. А є люди там, яким 25 років, вони вже побудували бізнес, його продали, одружились, розвелись, досягнули цілі, втратили, впали на саме дно. Ну, тобто, в когось життя йде в такому темпі, а в когось воно йде зовсім інакше. Ось так. А скажіть, Всеволоде, от ще останнє запитання, бо вже скоро буде 3 хвилини, показує мені годинник. 4. Скажіть, як ви бачите це для монетизації? Ну, наприклад, всі люди, як би не було, не хочу говорити за всіх, та більшість людей, вони шукають дохід.
Є учасники, які там, наприклад, пишуть вірші, хочуть монетизувати, записують вірші в YouTube, ставлять монетизацію, заробляють. Як ж з піснями? Тобто, там якось можуть штрафувати в YouTube, тобто, бо є якісь не такі звуки чи ще щось, треба самому пісні писати. Тобто, можете трішки лайфхаків дати для людей, які хочуть заробляти на піснях? Ви знаєте, я в тому поки що не дуже сильно продвинутий. Ну, як в моєму випадку, грати платні концерти, робити так, щоб музика була популярніша і збирати більше майданчиків. Звісно, можна заробляти тим, що ти викладаєш музику на стрімінгові платформи, а-ля Spotify, Deezer, Google Music, YouTube Music, Apple Music, і ти отримуєш свої роялтіз. Хто не знає, що таке роялтіз? Ну, це відсоток від того, від кількості прослуховувань, так, офіційно скачаної пісні там, чи прослуханої пісні на стрімінговій платформі. Це те, що твоя, ти отримуєш за авторські права від того, що твоя музика там крутиться на радіо і так далі. Тобто варіанти є, але загалом в Україні хто заробляє? Тому що, наприклад, в моєму випадку я заробляю далеко не з музики. Я працюю в IT, і крім IT у мене ще є інші проекти. Але в музиці в Україні заробляє там до 10 команд, навіть менше як 10 команд, а решту всі заробили і вклали все в новий альбом і знову сидять на мелі. Це правда, тому що за музику в нас тільки зараз люди починають платити, підписуватися на стрімінгові платформи, а зазвичай все слухають безкоштовно на Ютубі. Тому що, ну, якщо тебе немає на Ютубі, тебе немає ніде, на жаль, зараз. Ось так. Та, мабуть, все. Зрозуміло, працювати, тобто є шанси. Працювати. Шанси є, безумовно. Шанси є, безумовно, працювати над собою, працювати над своїм скілом і кайфувати від того. Бо ти як не кайфуєш від своєї музики, там, чи від віршів, чи будь від чого, з цього нічого не вийде. Якщо ти кайфуєш, то рано чи пізно щось вистроїть. Кажуть, хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому відкривають. Латиняни, римляни, як ви сказали, quis querit reperit. Хто шукає, той знаходить. Тому рано чи пізно воно якось вилиється в результат. Головне, типу, кайфувати від того. Ось так. Дай Бог, слава Богу, супер, це реально круто, це замотивує, напевно, тих людей. Знаєте, так собі подумав, цей ролик потім змонтую, розділю на дві частини, щоб всі могли дізнатися про позицію Сева Демірчука щодо пісень, щодо взагалі вашої творчості і ваших рекомендацій. Тому що багато людей, напевно, шукають, як все ж таки заробити на піснях, і ви відкрили те, що ви бачите зсередини. Це нелегко. Будь-який шлях, який робиться, він має бути від серця, тому що не від серця. От я відчуваю ваші пісні, я відчуваю це наповнення, я відчуваю цей драйв. Знаєте, коли так? Вах! Але що, живу не було на моїх виступах. Це проблема, оце проблема. Наразі ще живу тут, в Іспанії, подивимося, знаєте, може депортує, тоді приїду до вас. Окей. Ну, з мене супер, дякую, дякую. Бомба, як то кажуть, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні погодились прийти на трансляцію, ви розповіли людям про ваші трансформації, ваш шлях, як ви це робили, розкрили багато таких фундаментальних речей, і ви розкривали їх, знову ж таки, замітьте, на тих моментах і невдачах, які у вас були, ви теж їх говорили, і ви їх не соромились. Багато людей соромляться їх. Я думаю, що це якраз є ваша сила, ту, яку можуть черпати ті, хто подивиться цю трансляцію в записі, в Фейсбуці, де б її не подивились, ви запалитесь, я впевнений. Всеволоде, а вам щиро, щиро дякую. Все, дякую вам, Ростислав. Приємного.